Вітаю, сьогодні докладно про запуск українського супутника Січ-2-30 і наш спікер Дмитро Киселевський, народний депутат України. Вітаємо вас. Доброго дня. Отже, як ми знаємо, 13 січня на орбіту Землі був виведений український супутник Січ-2-30. Вперше за 10 років ми отримали власний супутник на орбіті. От хочеться узнати, які зараз, власне, справи станом на сьогодні і чи передані перші зображення. Ну, ми маємо бути свідомі того, що, звичайно, нам здається, супутник тільки запустився і одразу вже почав передавати зображення. Звичайно, що це не так. Коли супутник запустився, він вийшов на свою орбіту, ще біля кількох, 2 чи навіть 3 місяці, він буде перебувати в режимі так званих льотних випробувань. Тобто він вже буде щось передавати, але це не обов'язково зображення, це спочатку просто якісь інформація про координати, якісь інші технічні показники, потім десь через днів там 10 чи 20 він передасть щось, що схоже на зображення, і потім його будуть поступово налаштовувати, випробовувати його роботу в різних режимах для того, щоб через 2-3 місяці він вийшов на стабільний режим передачі вже реальних знімків, які можна буде використовувати або в цивільних, або в військових цілях. Тобто намагаються зараз не перенавантажувати його, щоб він працював? Ну, це так запускаються всі супутники. Тобто це абсолютно нормальна ситуація, абсолютно нормальний підхід до запуску супутника, коли його запустили, його випробовують в різних режимах, і потім він починає працювати. Зрозуміло. От ви були присутні під час запуску у центрі керування польотами у Дунаївцях Хмельницької області. Власне, що це за центр, як він виглядає, якою була атмосфера під час запуску? Це дуже цікаве місце. Взагалі, ми маємо пишати, що в Україні нам вдалося його зберегти і що він працює. Це такий центр частково цивільний, частково військовий, де знаходяться багато антен, знову ж таки, такого і такого призначення. І там працює багато фахівців, які управляють цими антенами, які приймають інформацію від усіх супутників, з якими у України, ну, з супутників тих країн чи організацій, з якими у України є відповідні домовленості. Тобто, якщо, наприклад, Україна приєдналась до програми Копернікус, це така європейська програма, ну, так би мовити, шерінгу, да, якби, коли європейці діляться з іншими країнами з інформацією зі своїх супутників, то українська така станція, вона зможе приймати інформацію від відповідних супутників, але за умови того, що Україна сама буде в цю програму надавати такі дані. Тобто умовою нашого членства в цій програмі Копернікус є, власне, те, що у нас має бути свій супутник, який має в цю програму також щось давати, щоб інші країни теж могли цим користуватися. Тобто в цьому центрі працюють люди, які приймають інформацію від супутників. Атмосфера в цьому центрі, вона така, знаєте, дуже яскраво емоційна була, бо спершу, коли цей супутник запустився, він відділився від ракети, всі радіють, дійсно все нормально. Потім пройшов час до першого витка, коли супутник підійшов до зони дії антени, щось одразу не передав він ту інформацію, яка має бути. Видно, що всі технарі напружені, ну такі, можуть сказати, і різке словце, щоб до них не лізли. Кажуть, ми працюємо, ви там дивіться, не заважайте, головне. Ми бачимо, що вони там якісь переналаштування роблять, наради, там взагалі концентрація технарів в цьому місці, вона, ну, мабуть, вища, ніж в кращому технічному вузі. Бо саме там, саме в той момент, усі головні конструктори, інженери, всі люди, які в цьому розуміються, ну, дуже така атмосфера, ну, науково насичена. А потім, коли на другому витку вже супутник передав потрібний сигнал, вони вже його спіймали, зробили якісь правильні технічні корективи, вже видно, що люди радіють. Ну, тобто розслабились вже. Ні, вони не розслабилися, але вони зраділи, що їм вдалося, бо це, коли він лежав на землі, це просто шматок заліза. А так він бовтається у космосі на висоті 530 кілометрів, і хто його знає, як він там себе почуває. А вони з землі змогли йому дати команди, його налаштувати, прислати сюди. Можливо, для Америки, яка запускає ці супутники там сотнями, це щось таке повсякденне, а для України, яка супутник 10 років вже не запускала, це подія, це дуже важливо, і дуже важливо, що саме наші фахівці, вони змогли це зробити, вони відновлюють компетенції, вони тренуються, вони набувають досвід для того, щоб наша країна теж була в колі оцих країн, які здатні і виробляти, і управляти супутниками. Отаке питання, коли Дніпру, ну, точніше, конструкторському бюро Південне, очікувати від влади держзамовлення на наступний супутник, і взагалі, чи такий варіант імовірний? Це одне з моїх завдань, які я вважаю дуже пріоритетним, для того, щоб держава нарешті почала фінансувати космос. Адже, можливо, не всі знають, але КБ Південне експортує 90% своєї продукції. Тобто КБ Південне, наша гордість космічної галузі, живе за рахунок грошей, які їм надають уряди інших країн.
Південмаш так само. Біля 70 чи навіть 80% продукції Південмашу – це експорт. Тобто, два наші головні космічні підприємства, вони залежать від волі інших держав замовляти щось у них. І зрозуміло, що як тільки в якійсь країні, хай не в Штатах, хай в якійсь там європейській країні чи в будь-якій, з'являться свої виробники, то не треба бути якимось академіком, щоб зрозуміти, що вони віддаватимуть пріоритет своїм виробникам замість наших. Тому українська держава нарешті повинна затвердити космічну програму. Вона розроблена, зараз перебуває на розгляді у Верховній Раді. Сподіваюся, що ми незабаром її почнемо розглядати вже в сесійній залі. І головне, повинна її почати фінансувати. Ось тоді з'являться замовлення від держави. Бо поки що, на жаль, в інших країнах ми знаємо, що навіть той же самий Ілон Маск, хоч це і приватна компанія, але він здебільшого працює, ну, в великій долі працює за рахунок коштів НАСА, тобто це кошти американського уряду, а українські космічні підприємства, вони працюють за гроші, які вони самі зібрали в інших країнах. Це потрібно змінювати, це пріоритети для держави, для мене особисто, як депутата від Дніпра. Так, зрозуміло. І яким чином українські супутники можуть, так би мовити, повертати державні інвестиції? Ось це, на мою думку, дуже важливе і пріоритетне завдання вже, власне, для тих підприємств, які працюють в космічній галузі. Бо вони повинні переорієнтуватись на те, що космос від сфери державного престижу, як це було колись, там, за холодної війни, від такої технологічної гонки чи ще чогось, космос це стає все більш комерційною сферою. Навіть вже не науковою, а комерційною. Космос – це супутники, дистанційне зондування Землі, космос – це телекомунікації, космос, я думаю, що вже через років 5-10, може більше, космос – це буде певною мірою видобуток якихось корисних копалин, які вже там починають, да, ми знаємо, японці з астероїда вже притягли на Землю якісь зразки, вже вивчають їх. Тобто, я думаю, що це за нашого життя, ми вже будемо бачити видобуток корисних копалин. Але те, що для нас реально в найближчі роки, от ми запустили свій супутник, ми маємо навчитись, космічне агентство, КБ Південне, цей національний центр, має навчитись комерціалізувати цю діяльність. Тобто, потрібно зрозуміти, хто готовий платити за супутникові дані. З нашого супутника, з інших супутників. Україна отримує дані, їх обробляють, з них роблять якийсь інформаційний продукт, чи то картографічний, чи то температури, чи то висоти, чи то якісь інші речі, пожежі, надзвичайні ситуації, просідання ґрунтів. Є багато сфер застосувань супутникових даних. Треба навчитись їх робити в такому вигляді, щоб комусь було цікаво їх купити, і навчитись їх продавати. Оце, мені здається, найближче завдання для того, де космічна галузь повинна почати заробляти. Ну і, звичайно, якщо запустили один спутник, якщо він буде вдало працювати, то можна пробувати його почати тепер продавати іншим країнам. Дивіться, у нас є власний кейс, ось він літає, зображення передає, ось ми робимо для своєї держави, сподіваюся, що космічну програму приймемо і профінансуємо її. Ось, будь ласка, купуйте у нас, ми знаємо, як це робити, у нас є досвід. Який в Україні взагалі юридичний статус зображень з космосу, наприклад, чи можливо їх використовувати у суді? Оце питання, яке потребує такого, знаєте, більш глибшого вивчення. Поки що я зрозумів те, що суди приймають супутникові знімки як матеріали до справи, але, як мені пояснили, вони не можуть розглядатися як прямий доказ. Ми будемо консультуватися з юристами, як це насправді працює, і якщо це потребуватиме змін у законодавстві, то варто буде за ці зміни поборотися, адже якщо суди будуть приймати супутникові знімки як докази, ну, наприклад, є два фермери, які судяться через межу земельної ділянки. Супутники зверху все бачать, і якщо це буде доказом у суді, то, звичайно, виникне попит на супутник знімки навіть не у державних ситуаціях, скажімо, як там гасіння пожеж великих, да? А суто таких побутових речах, коли людям потрібно зрозуміти, де проходить межа, або як історично змінювалася межа. Це може бути корисно. Так. Ну, ми знаємо, що український супутник вивела на орбіту американська ракета. Чи є перспектива, що наші супутники будуть виводити в космос наші дніпровські ракети? Ну, це якби нам всім би цього дуже хотілося б. Космічною програмою передбачено створення, розробка власного ракетоносія. Космічною програмою передбачені якби подальші кроки для того, щоб Україна мала космодром в якійсь країні, звідки можна запускати, який буде побудований спеціально під наш ракетоносій. Ми знаємо, що в історії України вже було декілька спроб це робити. На жаль, вони всі були не дуже успішні, але тим не менше ми повинні в цьому напрямку все одно думати, докладати зусиль, бо якщо ми матимемо
космодром для запуску ракет. Ми знаємо все поки що. Є люди, які знають, як робити ракетоносії. Тоді у нас буде якби можливість продавати не тільки супутникові дані, а у нас буде можливість продавати послугу із запуску. Тобто, от як зараз ми купили у Ілона Маска місце на ракеті для того, щоб запустити наш супутник, ми зможемо комусь продавати можливість запуску на ракеті якогось корисного навантаження і так само на цьому заробляти. Наостанок, ваша думка, що можна відповісти скептикам, які вважають, що Україні зараз взагалі не до космосу? Ну, ви знаєте, от якщо весь час дивитись тільки собі під ноги, то можна випадково, знаєте, впасти в прірву. Да? Людина має дивитись вперед, дивитись вгору, про щось мріяти. І саме це такі думки про велике рухають нас у повсякденному житті вперед. Якщо говорити власне про супутник, от я чув таке, що цей супутник, він, мовляв, не такий якийсь надзвичайно сучасний, як там інші країни запускають чи щось таке. От мені хочеться таким людям задати питання. От якщо у вас є дитина, от ви одразу її в аспірантуру направляєте, чи спочатку в дитячий садочок, чи спочатку в школу, чи щось таке. Звичайно. Якщо 10 років ми не запускали супутник і не виробляли його, звичайно, частина людей звільнилася, частина, може, вже померла, якщо це були літні фахівці, чи вийшли на пенсію. Це нові люди, вони компетенцію з повітря не візьмуть. Для того, щоб вони були здатні виробляти і запускати супутники, вони мають здобувати досвід. Тобто, добре, що 10 років нічого не роблячи, вони змогли його побудувати, запустити. Добре, і зараз ним управляють. Тобто ми, перше за все, ми зберігаємо і розвиваємо свою компетенцію, здатність це робити. По-друге, якщо це наш супутник, ми ним фотографуємо, що хочемо, і нікому про це не звітуємо. Бо якщо ми, скажімо, навіть маємо відносини з іншими країнами, то як нам отримати фотографію потрібного нам місця через супутник іншої країни? Ми їм розкриваємо предмет нашого інтересу. Іноді це нічого, а іноді може і не нічого. Може, не треба комусь знати, що саме українську армію цікавить в даний момент часу. Тому, якби буде в нас один супутник, в подальшому, я сподіваюся, що буде ще інші, там, з більшою розподільшою здатністю, з іншими характеристиками, то це дозволить нам менше розповідати іншим, там, хоч і друзям, хоч і не друзям, про те, що саме нас цікавить. І мені здається, що це теж дуже важливо. Ну і третє, нам потрібно вчитись комерціалізувати дані. Чужі дані ми перепродавати навряд чи зможемо, бо вони самі краще нас їх продадуть. Якщо в нас будуть свої, от тоді у нас буде шанс навчитися. Якщо не буде, то у нас навіть і шансу не буде. Дякую вам за змістовні відповіді. Будемо сподіватися, що українська присутність в космосі буде тільки збільшуватись. Я нагадаю, що це докладно про. Ми сьогодні говорили про запуск українського супутника «Січ-2030». Наш спікер Дмитро Киселевський, народний депутат України. Дякую. Дякую. На все добре.